Ще кілька років тому на Славважмаші працювало понад 4 тисячі чоловік у три зміни. Наразі тут працює лише 900 людей. Таке значне скорочення обумовлене економічною ситуацією в державі. Втім, підприємство було і залишається лідером серед підприємств України та стран СНД з виробництва обладнання і машин для коксохімічних підприємств. Продукцію Славважмашу постачають до 30 країн світу. Основні поставщики, закупщики нашого обладнання – це Россия и Украина. Дальнее зарубежье – это Италия, Венгрия, Пакистан, Іран, Індія. Наразі завод забезпечений замовленнями на перше півріччя наступного року. І загалом підприємство долає проблеми, окрім однієї. Славважмашу, як і багатьом іншим підприємствам України, конче потрібні кваліфіковані робітники. На сьогодні нам потрібні, це в першу чергу, фрезеровщики, розточники, сверловщики. От це робочі професії, які нам необхідні, і зараз ми готові приймати на завод. К сожалению, ті кадри, які були потеряні, їх тяжело восполняти і приймати на завод. Хоча ми стараємося і по старим своїм кадрам обзванюємо, общаємося з людьми, але проблема поки существує. Про ці та інші проблеми та труднощі місцевого значення працівники заводу говорили на зустрічі з представниками громадської ініціативи «Наш регіон». Лідер організації Олексій Азаров впевнений – всі труднощі тимчасові. Головне, що люди забезпечені роботою і стабільною зарплатнею. Сказати хочу спасибо за ваш труд, спасибо за те, що ви зберігали це підприємство, за те, що воно працює, за те, що тут плавлять сталь. Хоча я розумію, що в період мирового кризису, кризису в економіці України, це дуже важко. Особливо важко, коли такі ціни на газ.